Михаїл, друзі, з вами Black Fox, і я не навчився стрімити. Думаю, стрім не знаю, коли буде, але, ну, сьогодні я буду грати у Rocket League. Ну, просто, real, я не знаю, як ще стрімити, ще, ну, не навчився, коротше. Сьогодні ми будемо грати Rocket League, бо ви набрали 7 лайкосів, які я просив, тому погнали. Так, вот мы и есть. Все нормально. И погнал. И гол. Да, гол. Я трошки изменил машину. Так. Дякую вам дуже за підтримку. Вже 22 тисячі, бо це дуже багато. Я буду знімати ще один новорічний тиждень, бо ваша підтримка просто. І цього разу я вже постараюсь не пропускати. Може буде ще якийсь один відео з веб-камерою, буде типу як стрім, але без чату. Але це не точно. Серед 4-1. Е-е.
вибачте за те, що нема стріму. Вибачте, що за те, що ж. Ну, коротше. Ми закінчимо. З вами був Блэк Фокс. Всім удачі і всім пока-пока.